Віталіна – учасниця фестивалю «Разом ми зможемо більше» від слов'янської команди «Оберіг». Жінка виховує 8-річного сина та оформлює фотоальбоми. Усього місяць займається східними танцями. Втім, у фестивалі бере участь, бо каже, у місті мало заходів для людей з особливими фізичними потребами. Скучно сидіти вдома. Доступності нікуди нету, постійно сидиш вдома, щось там ручками рукодільничаєш. Хочеться вийти в люди, пообщатися, почувствувати якийсь адреналін на сцені. Регіональний фестиваль «Разом ми зможемо більше» вже вдруге проводить керівництво кафедри здоров'я людини та фізичного виховання Донбаського державного педагогічного університету спільно з громадською організацією «Молодь Сходу України». Захід інтегрований, у ньому беруть участь люди з особливими фізичними потребами та студенти університету. Мета конкурсу, ну, по-перше, презентувати таланти молоді, зробити цей фестиваль святом для людей, показати нашому студентству, яка є сила, сила волі, наснага у людей, які мають особливі потреби. Більше учасників та номінацій. Цим фестиваль відрізняється від минулорічного. Цього разу участь взяли близько 150 чоловік. Усього 8 команд. Одна команда з Краматорська, студентська команда нашого університету. І також приймає участь у нас команда з Білорусі, команда з Рівного і команда з Сум. Учасники команди університету активно допомагають та підтримують людей з особливими фізичними потребами не тільки на фестивалі. Протягом року вони влаштовують різні заходи. Іноді звертаються колясочники, відбирають кілька ребят таких у нас із нашої команди. Вот, і вони йдуть по адресу і допомагають спуститися чоловіку на коляски. Ми командою ходили в реабілітаційний центр дитячий, тобто проводили з ними мероприятия, тобто там делали поділки з ними. Ходили ще в школу сліпих, там теж у нас було мероприятие, ми флешмоб для них устраивали. Неодноразові чемпіони України, світу та Європи зі спортивних бальних танців Сніжана та Володимир Керничні – гості фестивалю. Наразі вони готуються до чемпіонату світу у Нідерландах. Втім, попри підготовку, з радістю беруть участь у таких заходах. Я вважаю, що такі фестивалі, вони дуже важливі. Чому? Тому що сюди приходять подивитися, ну, скажімо так, здорові люди. Взагалі молоді дуже потрібно приобщати к подобному. Они видели, что мы такие же, как они, что мы точно так же танцуем, точно так же поем, так же любим. Захід приурочений до Міжнародного дня інвалідів. Фестиваль тривав 2 дні, під час яких учасники співали, танцювали, а також демонстрували свої спортивні уміння у футболі, настільному тенісі, водінні на візках та інше.